Болгарський перець – один із найбільш популярних овочів у всьому світі. Його цінують за те, що він надає особливого смаку сотням популярних страв. Цей овоч багатий розмаїттям кольорів. Мало хто знає, але в болгарському перці в два рази більше вітаміну С, ніж в цитрусових. Батьківщиною солодкого перцю є американський континент, хоча у нашій країні його друга назва – болгарський. Селекціонери провели потужну роботу і вивели величезну кількість різних сортів солодкого перцю, які ми можемо відрізняти за формою і кольором плодів. Червоний солодкий перець приносить користь людям, що переступили 30-річний рубіж. Чоловікам овоч допомагає уникнути облисіння, а жінкам – позбутися від небажаних зморшок, приводячи в тонус шкіру. Перець можна вживати не тільки всередину, але й використовувати для приготування різних живильних масок, які з легкістю відбілять пігментні плями, позбавлять від веснянок і поліпшать стан шкіри. Зелений болгарський перець – це незрілий червоний перець. Його збирають раніше, перш ніж він має шанс перетворитися в червоний перець. Цей низькокалорійний овоч не містить жиру, а має гарний запас вітамінів і мінералів. Крім того, в зеленому перці менше натрію, ніж в червоному. Низька кількість натрію в продуктах позитивно позначається на роботі нирок. До того ж, в ньому є фітостерини, що регулюють ліпідний обмін і знижують рівень небезпечного холестерину в крові. Для серця корисніше за все жовтий болгарський перець, який обганяє своїх побратимів за вмістом калію аж в півтора рази. А ще жовті сорти багаті на фосфор, який є необхідним елементом для нормального функціонування кістково-м'язової та нервової систем. Так що оптимальним варіантом буде вживання всієї перцево-колірної гами одночасно. Болгарський перець є високоякісним засобом профілактики багатьох хвороб. Але все ж таки найбільш корисними вважаються червоні сорти перцю, в яких міститься максимальна кількість аскорбінової кислоти, за вмістом якої перець обганяє лимони і чорну смородину. Добову норму вітаміну С легко і просто отримати, вживаючи лише 40 грамів болгарського перцю в день.